Плюс 10. На Вінниччині продовжують фіксувати нові випадки захворювання на гепатит А. Загалом в області нині 276 хворих. Госпіталізовано 54 особи. Нові випадки фіксують на Тернопільщині та Івано-Франківщині. Втім, в цих регіонах про епідемію чи спалах не йдеться, а випадки не пов'язані. Більше про ситуацію на Прикарпатті розкаже Жанна Дучак. Івано-Франківській обласній інфекційній лікарні вже кілька днів поспіль наплив журналістів. Всі з одним питанням, яка ситуація на Прикарпатті із захворюванням на гепатит А. Це не є якийсь спалах захворювання, про що десь ми можемо чути в засобах масової інформації, власне, хочеться спростувати. Спалаху немає, але випадки інфікування гепатитом А в області справді є, констатують медики. Втім, їх небагато. За жовтень-листопад усього 13. З них стаціонарі лише 8. Всі вони – жителі Івано-Франківська. Ці пацієнти поступили, відповідно, не одномоментно, з різних абсолютно, з різних місць проживання. Один між одним ці випадки не пов'язані і є так званими спорадичними, тобто поодинокими. Хворих турбує загальна слабість, нудота, були там блювота у деяких пацієнтів, є пожовтіння шкіри, склер, відсутність апетиту. Це є типові такі скарги, симптоми так при гепатиті А. Люди не виїжджали за межі міста, не виїжджали за межі області. Таким чином можна сьогодні констатувати, що дані пацієнти контакту навіть з тими хворими, які сьогодні є у Вінницькій області, вони не мали. Аби запобігти поширенню інфекції, по кожному з цих випадків нині працюють фахівці Центру контролю і профілактики хвороб. Перевірили контактних осіб, провели і повну дезінфекцію будинків, де живуть хворі. Говорити про подальше поширення в сім'ї, в родині даного вірусу через предмети побуту ми сьогодні не говоримо. А стосовно навчальних закладів, в одному з ліцеїв, наскільки мені відомо, клас відправили на онлайн-навчання. Фахівці проводять підрозслідування, встановлюють походження вірусу та можливі шляхи зараження. Ми проводимо постійний забір проб води з централізованого водопроводу міста Івано-Франківська, а також з локальних водопроводів нашої області. Антигену вірусу не виявлено. Випадки захворювання на гепатит А на Прикарпатті трапляються щороку, пояснюють епідеміологи. Востаннє зростання кількості хворих фіксували в 2018 році. Може бути 1, 2, 4, 5, 10 випадків. Інший рік, там раз 4-5 років, може бути деяке збільшення цих випадків. Тому ми пов'язуємо це якраз на даний час з циклічністю, а далі будемо моніторити. Для гепатиту А характерна сезонність. І, власне, зараз ми маємо такий час осінній, осінньо-зимовий період, коли є, дійсно спостерігаються випадки гепатиту А. І на сьогоднішній день немає нічого особливого в порівнянні з минулими роками. Тобто постійно в такий період року ми маємо випадки гепатиту. Ситуація повністю контрольована, запевняють епідеміологи. Підготовлена система охорони здоров'я і до зміни епідситуації. У випадку будь-яких надзвичайних ситуацій, а також спалахів інфекційних хворіб, в нас 7 закладів охорони здоров'я контрактовані з Національною службою по пакету готовності до даних хворіб. Медики наголошують, спалаху гепатиту А в області немає. Проте нагадують, варто завжди дотримуватися правил гігієни та санітарії. І насамперед не купувати продукти в недозволених місцях і перед вживанням все ретельно мити. А ще при першій підозрі недуги звертатися до лікаря. Жанна Дучак, Зноя Автонас. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».